Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 листопада. Сьогодні у випуску. Небезпека для пішоходів. Жителі проспекту Шевченка просять встановити сучасне освітлення на переходах. Сторічний ювілей святкує ветеран-прикордонник. Стільки ж відзначає Українська прикордонна служба. «Під зорею Пінзеля» – унікальний мистецький проєкт презентували на Сумщині. Стрімкий потік автомобілів, відсутність світлофорів на переходах і проблеми із освітленням проїжджої частини. Жителі проспекту Шевченка скаржаться – перейти дорогу дедалі важче. Частіше трапляються аварії. І це у центрі міста, поблизу школи, дитячого садочка і коледжу. Подробиці у сюжеті. Мост на Горького закрыт, большой поток движения, машины редко пропускают. Недавно шли с девочками, чуть не сбила нас коляска. Три коляски, и він летить, йому все равно, ще й возмущається. Перейти дуже складно, діти йдуть до школи, неодноразово були ми свідками аварій. В нічний час взагалі тут освітлення таке, що, я навіть не знаю, треба з ліхтариком ходити тільки. І діти біжать, машини літають, не зупиняються. Хоча б світофору там на тому перекрестку поставити, тому що школярі, в мене теж дочка старша, ходить на англійський, утром мені не зовсім незручно, і цього збирати меншого, і її вести, переводити через дорогу. Во-первых, не хватает освещения, очень быстро ездят машины, может быть, даже желательно поставить светофоры какие-нибудь. И я считаю, что из-за этого большая вероятность попасть под машину. Студенти, школярі, мами з візочками і пенсіонери. Проспект Шевченка щодня переходять сотні сумчан. Розмітка і знаки, говорять люди, є, але цього недостатньо. Буквально місяць назад, утром, наприклад, мама, ведя свою дочь 8-літню в школу, проходя пішохідний перехід, попала під колеса транспортного средства. На прошлой неділі буквально студент машиностроительного коледжа Сумського государственного університету, також переходя пішохідний перехід, попав в дорожньо-транспортне происшествие і отримав тілесні повреждення. Зараз проходить лікування в лікарні. Незабаром почнеться ожеледиця і ситуація ще погіршиться, побоюються автомобілісти. Водитель не завжди може заметити при такому жахливому освітленні пішохода. А коли ще на обочинах припарковані автомобілі і коли погані погодні умови, то ситуація взагалі становиться дуже складною. Впевнені, необхідно вживати заходів вже зараз. Це світодіодне освітлення самого пішохідного переходу, світодіодне освітлення знаків пішохідний перехід і секція світофора з жовтим імпульсом. Подібну систему освітлення вже встановили у центрі міста. Депутати вимагають виправити ситуацію і на проспекті Шевченка. Я, як депутат обласного совету, обратився своїм депутатським обращенням до мера міста Сум з просьбою, або навіть з требуванням, щоб він немедленно відреагував і обустроїв міські пішохідні переходи. От тут обращення, де вже є відмітка, що вже воно в мері. І ми сподіваємося, що ми скоротимо число аварій і нещасних випадків. Міська влада має надати відповідь на звернення протягом місяця. Втім, депутати чекають не листів, а конкретних дій, аби виправити ситуацію ще до настання холодів. Аліна Рудакова, Євген Сердюк, АТВ. Найстарший ветеран-прикордонник Сумщини відзначив сторічний ювілей. Свято для Михайла Кузьмича Добровського подвійне, адже рівно століття тому була утворена Українська прикордонна служба. Як вітали ювіляра та у чому ж секрет його довголіття? Дивіться далі. У будинку Михайла Кузьмича сьогодні повно гостей. Рідні, друзі, командування Сумського прикордонного загону та представники ветеранської організації «Прикордонники Сумщини».
За традицією, вони щороку збираються за святковим столом. Сьогодні день без перебільшення унікальний. Господар оселі відзначає 100-річний ювілей. Будьте завжди на висоті, будьте на спокійні, чувствуйте рука пограничника. Удачі, здоров'я, ще ні одного десятиліття у вашій житті. Михайло Кузьмич народився на Білопільщині. Початок Другої світової війни зустрів курсантом полкової школи снайперів. Воював на Волховському фронті, потім навчався у школі прикордонників. Закінчив зі званням молодшого лейтенанта і був призначений командиром загону КПП. Згодом – командиром застави. Застава була на першому щиту, шеста застава. Стояла вона Мадярське село Дюла, є таке слово Дюла, а по-нашому перевели її Юлівці. Там я почти шість років. А після цієї застави перевели на другу заставу. Всього службі у прикордонних військах Михайло Дубровський присвятив 17 років. Сьогодні він найстарший ветеран-прикордонник Сумщини. По тим традиціям пограничників, що пограничник – неподкупний страж своєї родини. Він виконував і відповідає цим требуванням во всіх відносинах. Михайло Кузьмич – чоловік, на якого хочеться рівнятися, смотря на нього, зустрічаючись з ним, уходя від нього, посетивши, хочеться жити, радуватися і настраюватися на те, щоб прожити не менше 90 років. Після звільнення у запас пішов на завод, де пропрацював 30 років. Проте війна і військова служба загартували характер Михайла Кузьмича. І все життя він був вимогливий, як до себе, так і до оточуючих, розповідає старша донька Світлана. Нашого батька ми давно називаємо батя. Ніби все у нас дивізія, полк, рота, чота і так далі. Проте все із любов'ю. Гідно виховав дітей, усі отримали освіту, роботу, створили власні сім'ї. Батько для них завжди був і залишається прикладом завзяття та життєвої енергії. І садівник, і рибалка, і мисливець, і, можемо сказати, і гарний повар, шеф-куфар. Але найдобріше серце у нашого батька, тому що він кожного онука, онучку, правнуків шанує, пам'ятає, любить. Їх у Михайла Кузьмича немало – шестеро онуків, сім правнуків. Батько турбується про всіх і переживає за Україну, переживає за кожного з нас. Він великий патріот і, до речі, має великий принциповий такий життєвий досвід. Не змінює, не зраджує, вірить, оптиміст, бореться з хворобами і нас націлює на те, щоб ми були такими ж мужніми і сильними. Мабуть, у такому ставленні до людей та життя у цілому і полягає рецепт довголіття та бадьорого самопочуття. Ну і, звісно, спорт. Я можу вам подарити книгу одного старика. Він прожив 104 роки. Кожен день, кожне утро він пробігав 10-15 кілометрів. Ви теж? Я не вважав, у мене спідометра немає на п'ятках. Так що я не вважав. Ну, фіззарядку я робив і утром, і вечором, і в армії, і по сей день. Сторічний ювілей для Михайла Кузьмича – подвійне свято. Адже так само 100 років тому була створена Українська прикордонна служба. Тож шуткує, прикордонником йому судилося бути від народження. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Цьогорічний жовтень в Україні виявився одним із найтепліших за останні десятиліття. Коли очікувати похолодання та чи вплине аномально висока температура на погоду взимку, дізнавалися у метеорологів. Сьогоднішній температурний режим є характерним для початку листопада, говорять синоптики. Проте погода жовтня виявилася рекордно теплою. Температурний режим в жовтні був вище норми і всередині, в другій декаді жовтня навіть у нас відмічались рекордні температури максимальні, там вони піднімались до 23-26 градусів. От, і востаннє таке спостерігалось у нас у 1993 році. Тобто, ну, були аномалії, аномалія по температурах в жовтні у нас була.
Така температура, за словами метеорологів, пов'язана із глобальним потеплінням, яке у свою чергу спричинене людською діяльністю. Кліматична система не встигає адаптуватися до значних викидів парникових газів і тому виходить зі стану рівноваги. Ну, останні десь років 20 ми всі знаємо, що у нас, скажімо так, спостерігається глобальне потепління. От клімат міняється у нас і на території Сумської області, це відмічається, температури середньодобові підвищились за останні роки. Ну так, це впливає, звичайно, впливає на природу, на рослини. От, ну, я б не став говорити, що там якось катастрофічно. Чи вплине тепла осінь на погоду взимку, синоптики не говорять. Проте дають прогноз на найближчі дні. Така погода суха і з нічними температурами від 3 морозу до 2 градусів тепла ще втримається до кінця тижня і на вихідних. В день температура становитиме від 5 до 10 градусів тепла. Ну, з понеділка там є тенденція до похолодання. От, і вночі температури знижуватимуться десь до 3-5 градусів морозу, от, а в день становитимуть 5-7 тепла. Найближчі 14 днів снігу не обіцяють. А ось на думку народних синоптиків, цього року на нас чекає зима із рясними снігопадами та різкими перепадами температури. Ірина Куплик, Андрій Чешенко, АТВ. Альбом зі світлинами відомого українського скульптора Іоанна Георга Пінзеля. Перегляд документального фільму, виставка національного одягу 19-20 століття, колекція сучасних вишиванок. У Сумах вперше презентували культурно-мистецький проєкт «Під зорею Пінзеля» – барокове мистецтво і струї епохи на сході України. 7 років тому літературна скарбничка України завдяки благодійному фонду Тараса та Ірини Демкур поповнилася унікальним виданням «Таїна Пінзеля». В книзі зібрані твори видатного українського скульптора другої половини 18 століття Іоанна Георга Пінзеля, якого називають українським Мікеланджело. Подружжя розповідає, потреба в збірці виникла, коли роботи майстра представили у Парижському Луврі. Ми випустили тоді 1000 альбомів, тому що ми знали, що в держави немає коштів на фінансування таке. І ми виділили тоді альбоми, і директор Лувру всі альбоми взяв в свої архіви, в свої бібліотеки. І на кожній сторінці була написана «Українська барокова культура». По всьому Парижу було склеєні банери, сіті-лайти, «Українська барокова культура». І ми з гордістю ходили і наповнювалися цією енергетикою нашої культурної спадщини. І ми бачили передові видання, журнали, які писали про культуру української барокової спадщини. Ми зрозуміли, оцю силу ми маємо далі нести світу. І тому ми 7 років системно, послідовно займаємося популяризацією Яна Георга Пінзеля. У конгрес-центрі поряд зі світлинами розгорнулася унікальна етногалерея «Спадок». Колекцію автентичних строїв регіонів України кінця 19-го, початку 20-го століття благодійники збирали понад 20 років. Спочатку ми мали таку невеличку колекцію вдома, так? От, і всі до нас приходили, і ми вдома мали, ну, відкривали цю кімнату, у нас було 2 манекени, і ми всім показували. Міні-музей такий, так, домашній. Всі приміряли на себе, ми робили знімки. От, і коли вже в нас вдома і людей стало дуже багато, так, і ну, це було добре, але коли вже не було де і помістити, і я кажу Тарасу, ні, тут щось взагалі не так, кажу, напевно, нам треба це не тримати вдома. Напевно, це нам треба винести, от, і показати абсолютно всім. І тому зародилася така ідея створити свою таку приватну етногалерею «Спадок». Долю я своєї душі також вклала в те, що сьогодні у нас в Сумах ця експозиція буде присутня. Вперше 2 роки тому, будучи в гостях у родини Демкур, я побачила ці чарівні вишиванки, чарівні українські строї, які на мене здійснили таке дуже серйозне враження, тому що я ніколи в житті не бачила таких красивих і таких такою любов'ю зроблених обрядових нарядів. Вишиті рушники, старовинні борщівські вишиванки з домотканого полотна, яким щонайменше 100 років. Експозиція – це справжня історія України, з гордістю говорить керівник проєкту. Оце я називаю червоно вишита уставкова сорочка. Суть її полягає в тому, що навіть кольорність, яка її в цій, коли фарбувалися нитки, вони витягувалися з мертвого жучка. Тобто всі на 19 століття всі ці кольори були натуральними барвниками. І каленовими, і тягнулися соку буряка. Кожна сорочка – це є шедевр, тому що це є унікальність, тому що коли
ви роздивитеся її, то ви побачите, що вишиття назовні відповідає вишиттю середини. Дуже важливо, щоб середини, коли вишивалася сорочка, не було перехресних ліній, щоб не було вузликів. Ми ніколи не давали цьому значення, але це значення придавали наші українці. Гості та відвідувачі заходу високо оцінили його соціально-культурне значення. Ми створюємо площадки для спілкування, створюємо площадки для обміну бізнесом, обміну культурними проектами, обміну взагалі спілкуванням жіночим бізнесом. Ми з радістю сьогодні в цьому такому спілкуванні просвітляємо нашу Сумщину і об'єднуємо захід і схід разом. Ми створюємо такі площадки нетворкінгу, на яких присутні там 50-100 жінок, готові ділитися своїм досвідом, готові об'єднувати свої зусилля, об'єднувати весь свій потенціал і ресурси для того, щоб позитивно і самостійно змінюватись і змінювати нашу країну. Вже сьогодні відкрито 9 філій громадської організації «Ділові українські жінки» по всій Україні. І я дуже сподіваюся, що 10-та філія нашої організації буде відкрита саме в Сумах. Я думаю, що це подія дуже непересічна в культурно-мистецькому житті Сумщини. Дуже важливо сьогодні в східній області нашої країни обов'язково знайомити з мистецтвом і з нематеріальною культурною спадщиною Західної України і навпаки. Під час заходу гостям продемонстрували колекцію сучасної вишиванки. Проект «Під зорею пінзеля» вперше представили у Сумах, після чого він мандруватиме Харковом, Донецькою та Луганською областями. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Сумчанам презентували музику із італійським присмаком. В обласній філармонії відбувся концерт за участі колективу «Ренесанс» та диригента із Італії Сандро Наглія. У залі обласної філармонії немає вільних місць. Тут презентують концертну програму «Музика з італійським присмаком». В этом году мне как бы с начала сезона не удалось наш оркестр послушать, а тут еще и такое удовольствие будет дополнительное. Конечно, с большим удовольствием. Я пришла, ожидаю, ну вся уже в ожидании, получить эмоции и всего самого доброго. Ну а наш оркестр, я должна сказать, это просто, ну, жемчужина. Музичний проєкт «Колектив Ренесанс» готував спільно із італійським диригентом Сандро Наглія. Познайомив музикантів народний артист України Володимир Кошуба. Я запросив чудового, відомого італійського диригента з міста Падуї зробити перформанс, тобто концерт, який буде складатися з двох відділів. Перший відділ – Моцарт, Бріттен. Грає оркестр, я теж буду приймати участь як соліст з окремими сольними творами. А другий відділ цілком присвячений італійській музиці. Мені сподобалася його манера, спілкування, диригування. Ось. І мені спала на думку ідея про проведення спільного творчого проєкту. Я дуже щасливий, що цей проєкт зараз вже на завершенні. Всього кілька днів репетицій і до уваги сумського глядача повноцінна концертна програма. Ми його запросили, і ось 4 дні таких насичених, потужних репетицій, де і майстер-класи, де і спільні репетиції, де і окремі, і з групами. Тобто в нас не було такого ще масштабу, такого повнометражного репетиційного періоду, де отак представлені артисти, диригенти, потужна праця кожного дня по 4-3 години. Сандро Наглія дебютував як тенор у Мілані, згодом почав працювати як диригент. Виступав у Європі, Південній та Північній Америці. Сьогодні на черзі – Суми. Своєю професійністю «Ренесанс», говорить маестро, не поступається багатьом світовим оркестрам. Після першої репетиції я сказав собі, ми можемо зіграти концерт вже цього вечора, без жодної підготовки. Колектив фантастичний, вони дуже відкриті, готові до змін просто цієї ж миті. Прислухаються до моїх порад і щодо звучання.
І це дійсно чудово, адже ми порозумілись вже з першої зустрічі. Це і допомогло підготувати програму. Задоволені результатом і сумські музиканти. Слава Богу, у нас сьогодні аншлаг. Вот даже будут ставить стульчики дополнительные, и поэтому это всегда радует. Самое главное – публика. Когда публика есть, тогда настроение, что нужно. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. А на цьому у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. До зустрічі на АТВ.